Бронетехніка під особливе замовлення. Днями волонтери Чернігова відправляли обшиту бронею машину для першої танкової бригади, переобладнали старенький автомобіль на прохання бійців, встановили кулемет на даху, поміняли вікна та зробили бійниці. По желанию, скажем так, приезжали ребята военные, с ней была проведена консультация и была машина забронирована. После этого как бы возникло такое предложение установить еще на сверху пулемет. Для того, чтобы как бы ситуации будут всякие. Машина первоначально была такая задумка. Для чего? Для того, чтобы можно было вывести раненого бойца, доставить какую-то тяжелую точку, где обычной машиной не доедешь. Продукты, там, питание, боекомплекты и так далее. Волонтери кажуть, без особливих зусиль знайшли майстрів, що роблять зі старенької техніки дива. Кабіну водія обшили бронею під замовлення, навіть встановили магнітолу та обладнали спецзв'язок. КАМАЗів взяли, такого, як би сказати, защиты такой нету. Здесь, по крайней мере, есть защита для водителя, для пассажира, для самого автомобиля, для груза, который будем вести, будь то там будут перевозиться боеприпасы, либо там личный состав, то есть и бойницы, все есть. Также там есть у нас место специально оставили для того, чтобы вдруг тьфу-тьфу-тьфу, не дай Бог, раненого вывести и все остальное. В принципе, я считаю, что такой автомобиль необходим. Тепер в такій автівці можна підвести вантаж в необхідну точку і поранених з передової вивезти. З неї військові можуть запускати розвідувальні безпілотники. Аби не гнати порожню техніку, волонтери ще й на дорожку передачку загрузили. В основному це вже переход, будемо говорити, на літо. Це вже літні, не літні, а облегчені берці, тому що в зимньому вже реально тяжеловато. Вже почали заказувати ці футболки, звичайні ХБшки, ні термо, ні тепле білье. Після виходу з Дебальцева було так би, всеобщий психоз, тому що все залишилось там. Ті ж самі спальники, вони і так були проблематично, тепер вони як би опять стали проблематично. Тепер чудо-машина вже виконує завдання на передовій. Вояки оновленій автівці радіють. І кажуть, ніхто, крім волонтерів, так швидко зробити не міг. А всім, хто доклався до справи, передають подяку.